Я не є моржем, відповідно, це для мене трошечки так екстремально, але насправді настрій дуже хороший після цього, і, грубо кажучи, і фізично, і духовно, і ще дуже хороший після цього. Трівся, розімнувся, трошечки холодній воді був, приймав душ, щось таке, тобто це все-таки водні процедури, які дозволяють без менших таких травм, шкоди для здоров'я зробити окунання води. Чудово. Подивіться, шпарить, подивіться, всі мурашки, шкіра по тілу. Чудово. Приходиться закалятися, бо ми з батьком і ще з братами постійно закаляємося. Це сімейне. Ми почали з батьком, а почали потім всі закалятися. Ще й друзів підхопив. Але нікого нема, так що сам купаюсь.